Одесити мають широкий вибір місць, де вакцинуватися. Минулого тижня в Одесі запрацювали так звані вакцинобус та трамвакс. Протягом 4 днів роботи останнього в трамвай на Старосінній площі вже встигли отримати щеплення проти ковіду 329 людей. Про це заявив директор міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян на щотижневій апаратній нараді. У свою чергу мер міста запропонував поставити вакцинобус у більш людному місці, наприклад, на трасі здоров'я. Може бути, у нас при хорошій погоді. Вся Одеса, мы знаем, на трассе здоровья. Может быть, на трассе здоровья стоит поставить? Люди, прогуливаясь, созреют для того, чтобы остановиться, зайти и провакцинироваться. Может быть, это мысли вслух.